Захід сподівався на швидші результати контрнаступу українців. Аналітики пояснюють це минулими успіхами ЗСУ, адже і наступ на Харків, і звільнення Херсону були блискавичними операціями. Чогось схожого очікували і зараз, але нинішня ситуація кардинально відрізняється від попередніх атак, пояснюють військові експерти. Насамперед, кращою підготовкою росіян. Вони навчилися на власних помилках і набагато ефективніші в обороні, ніж на початку війни. Особливо відчутна відсутність повітряної переваги українців. Тим часом росіяни успішно використовують свої ударні гелікоптери К-52 «Алігатор». Україна стикається з цими дійсно дуже потужними захисними лініями, але поступово вона їх прориває. Дивіться, приміром, українці відвойовують село. Що стається далі, то це те, що росіяни негайно починають контрудар, поливаючи це село з артилерії. Отже, щоб успішно здійснити атаку, недостатньо лише взяти територію, але потрібно ще й утримати її. А забезпечити це може насамперед авіасила. А оскільки F-16 надійдуть значно пізніше, то ми й не будемо бачити блискавичні результати атаки, тільки поступове прогризання оборони. Бо як би там не було, російське військо було другим у світі до цієї війни і просто так не розпадеться. Аналітики пояснюють, повільне просування обумовлене тим, що ЗСУ хочуть мінімізувати свої втрати, а не просто кидати людей в м'ясорубку війни, як це роблять росіяни. Досі найлогічнішим продовженням наступу експерти вважають шлях до Азовського моря. А це означає відвоювання Токмака, навколо якого окупанти звели щільне кільце укріплень. На заході їх називають лініями Суровікіна. Це дало б можливість не лише перерізати логістичні шляхи, але й тримати Крим під вогневим контролем. Навіть без вторгнення до Криму українці б зробили 4 повітряні бази та одну морську у Севастополі абсолютно нежиттєздатними, бо росіяни не могли б там тримати повітряні судна чи кораблі. Якщо українці зможуть добратися до узбережжя на схід від Мелітополя, вони можуть зробити Крим абсолютно непрохідною зоною для росіян з військової, а також і цивільної точки зору. Це буде величезною кризою для Путіна, а для України стане значним козирем стратегічним здобутком. Не закінчить війну, не дасть абсолютну перемогу, але буде великим кроком до припинення вогню на дуже гарних умовах для Києва. Аналітики все ще сподіваються побачити західний підхід до військових дій. Мовляв, коли ЗСУ вдасться прорвати усі лінії оборони росіян, вони покажуть, чому навчилися за кордоном. Але зазначають, що зараз час не на боці українців. І не лише тому, що Заходу кортить побачити серйозні здобутки, а банально тому, що незабаром осінь і через погану погоду будь-які наступальні операції сповільняться. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».